Український суперфуд виготовляють запорізькі волонтерки. Від початку повномасштабного вторгнення вони залишили бізнес і почали робити сухі борщі і супи для українського війська. З продуктами допомагають благодійники. Тепер відчині гастрофронту розмірковують над створенням власного сухпайка, який може додаватися до щоденного раціону армійців. Тобто для борщу ми беремо всі наші улюблені овочі. Все це ми окремо все шинкуємо, підготовлюємо і потім складаємо в піддони для того, щоб сушити. Ці бізнесвумен раніше спеціалізувалися на виготовленні здорових харчів – пастіли, хлібців, сухофруктів та чаїв. Як грянула війна, почали готувати сухпаї на передову. Найзатребуваніша страва – запорізький борщ. Можна подивитися, да, як воно виглядає в борщу. У нас ще тут є спеції – 10 пряних овочів, і сіль додаємо, і лавровий лист. І це все можна не одночасно закидувати, а поступово, тому що спеції знаходяться окремо, і це дуже зручно. Зараз ми робимо пакет десь 3,5-4 літра, але ми його робимо густющим. Якщо хочеться більше такого рідкого, то можна просто додати води. І тоді він буде навіть на 5 літрів. Використовувати сухі набори овочів для борщу дуже зручно, запевняють волонтерки. Суміш лише потрібно висипати до укропу та проварити 10 хвилин. За бажанням можна додавати будь-яке м'ясо. Суха заготовка нічим не вирізняється від борщу, приготовленого із свіжих овочів. Навпаки, стверджують майстрині, смакує краще, адже зроблено з любов'ю та турботою. Да, це частинка дому, тому що ми ж робимо так, як от всі місцевості, ми звикли це робити. От саме, щоб було скільки капусти, скільки буряку, щоб він був такий забарвлений, щоб він був запашний. Спеції, які ми там зібрали, створили якийсь мікс спецій, також це все додає такого якогось. Ну, і ми вкладаємо частину себе точно. Зберігається такий овочевий набір протягом року. Щоб приготувати багато, команда працює зранку і до пізнього вечора. Ну, спочатку ми працювали стільки, скільки. У нас же була комендантська година, дуже рано починалась, тому ми там, щоб дійти додому, а так зранку і до вечора. І, в принципі, там іноді вихідні дні, тому ми там графік самі собі строїмо. Ну, а зараз, да, це там 10-11 годин. Окрім заготовок для борщу, волонтерки також виготовляють сухі супи на будь-який смак. Оцей такий набір, ми назвали його «Переможний». В нього входить суп швидкого приготування, хлібці українські, це на основі льону з великою кількістю овочів. До них входить пастила, до них входять сухарики промаслені і зі спеціями, і до них входить напій. Тобто можна поїсти першого, заїсти хлібцями, поласувати солодкою пастилою, закусити сухариками такими домашніми класними і ще й попити шоколаду. Господині кажуть, складові з овочевого набору приготовлені і висушені. Тож, за бажанням чи потреби, сухі інгредієнти можна просто їсти, не додаючи воду. Денис Розников, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.